Мітл Стіхін та Юлія Мазур продовжують мандрувати Європою на велосипедах. У Фінляндії вдосталь намилувалися неймовірно мальовничими краєвидами, скуштували смачних рибних страв, поповнили телефонні книги контактами нових знайомих та вирушили підкорювати Швецію. Фінляндії у Швецію велосипедисти вирішили дістатися вже перевіреним методом – водним шляхом. Процес посадки на паром займає 15 секунд. Чувак попросив номер букінга, бронювання. Ми дали номер, каже, щасливої дороги. Оскільки обраний напрям руху виявився менш популярним, ніж попередній Сталіна у Гельсінки, той корабель був значно меншого розміру. Та це жодним чином не зіпсувало мандрівку. Кілька годин у дорозі, і ось вона, довгожданна і омріяна Швеція. Га! Ми приїхали у Швецію! Із корабля, як то кажуть, на бал. Мандрівка Швецією розпочалася із солодкого знайомства з українцями, що живуть у місті Умео. Прогулюючись його вуличками, вирішили скуштувати десертів. Ми смакуємо всякі супертрадиційні шведські смаковики. Це називається пилісос. Як? Пилісос? Після таких наїдків незайвим буде і спалити набрані калорії. А для цього є велосипеди. Тож далі знайомство містом продовжили і на двоколісних. До того ж, інфраструктура дуже привітна до власників роверів. Якого на велику їздить, можна машину навіть не купляти. Можна, в принципі, мати велосипед. У Швеції, в місті Умео, стільки велосипедів, ми взагалі в житті стільки не бачили. Тьма, мільйон. Все велопарковка, все заставлено. Проблема припаркувати. Практично не страждають шведи і від велокрадіжок. Взагалі, розповідає подружжя Сергій та Тетяна, що люб'язно прийняли вдома хмельничан, у цій країні панує абсолютне відчуття довіри та поваги. Люди довіряють незнайомцям без проблем. А це впливає на кучу сфер. Програміст Сергій приїхав у Швецію вслід за дружиною, яка отримала позицію в аспірантурі одного з найбільших університетів країни, розташованому саме в Умео. До слова, в останньому навчається кілька десятків тисяч студентів. І це третина 115-тисячного населення міста. Тож Умео – молодіжне, комфортне, сучасне, а у 2014-му ще й отримало статус культурної столиці Європи. Швеція спочатку зустріла подорожувальників гарними враженнями та комфортною погодою. Та це було недовго. Перший день тривалої саме веломандрівки країною розпочався із дощу. Сьогодні починаємо майже двотижневий ультрамарафон Швецією. Ця країна рекордно довга в наших мандрах, найдовша. Аж 12-14 днів, не пам'ятаю. Починається дощик, іде весь ранок. Дощ йшов не лише весь ранок, а й увесь день, тож педалі мокрим асфальтом було крутити непросто. Крім того, стомлювала і горбистість країни, і відсутність велодоріжок. Мокли і під час привалів та ночівлі. Цей день пасмурно, їдемо дорогою з машинами, бо нема паралельних автомобільних. І ставимо тут в проході до катера свої причандали, намети. Все мокре, щось наметі, щось мокре. Якщо хтось думає, що нам легко і приємно, ви праві. Дощик – це завжди приємно в Швеції. Короче, нас мочить, мучить горками. Кисечка взагалі не скиглить. Хоч і не скиглили, та дощ і дорога стомили Юлю і Сергія. Тож вирішили внести коректив у свою подорож та заїхали погостювати у село Кшілафос. Приходить повідомлення. Привіт, ми трошки не по вашому маршруту, але хочете заїжджати до нас в гості 50 кілометрів в бік. Ми спочатку не дуже хотіли, а той чувак, Володимир, каже нас, ми вам рибалку організуємо, підемо половимо форель. А ми такі, ага. Коротше, здалися, ми поїхали. Два дні подарували чимало незабутніх спогадів та нових відкриттів. У сусідньому селі Літроно подорожувальники відвідали справді унікальний храм. У 90-х роках будівля згоріла. Згодом було відновлено лише частину релігійної споруди. Тож тепер люди слухають службу, одночасно перебуваючи і у храмі, і на вулиці. Ось він був згорів.
і частинку його відреставрували. А ось тут залишили відкрите. Місцева природа заворожує. Надарма тут знімали окремі сцени із відомого фільму «Дівчина з татуюванням дракона». А мальовнича гора Хоргаберге – це культове місце Швеції. Згідно повір'я, там живе диявол, який грає на сопілці. І молоді люди приходять і танцюють доти, доки не лишаються, лишають труби від ніг. Головного героя легенди, на щастя, не зустріли, зате чорниці наїлися досхочу. А на вершині гори чекав приємний бонус для туристів. Дерев'яна оглядова вежа, а також будиночок, в якому можна за потреби безкоштовно заночувати або зготувати собі каву чи чай. Та найбільше враження від візиту у глибинку Швеції – це риболовля. Цікавий факт. За своє життя Сергій рибалив не раз, але завжди гачок залишався порожнім. Крім того, цей нефарт розповсюджувався і на тих, хто сидів поруч із вудкою. Та шведська риба виявилась надзвичайно поблажливою до рибалки початківця з України. Ура! Неймовірно, перша риба в моєму житті. Прокляття знято. Прокляття знято. Я тепер рибак зі стажем. Це просто, аж руки трусяться. Після таких гостин сил набралися вдосталь. Тож далі ноги крутили педалі, наче пір'їнки. І Сергій та Юля помчали у напрямку Стокгольму. Стокгольм – столиця і найбільше місто Швеції, розташоване на східному узбережжі озера Меларен – великий економічний і культурний центр країни. У місті розташовані основні державні органи – головна резиденція шведського короля, уряд та Ріксдаг. Стокгольм – зелене місто, адже 40% його площі займають парки та різноманітні зелені зони. Попри те, що люди живуть тут більше, ніж 100 років, недалеко від центру Стокгольма можна знайти незайману природу. Стокгольм пов'язаний з ім'ям інженера та хіміка Альфреда Нобеля. Саме у столиці держави, у концертному залі у грудні щороку, проходить церемонія вручення Нобелівської премії. У Стокгольмі на пару мандрівників чекала насичена культурна програма. По-перше, знайомство із греко-католицьким священником Андрієм Мельничуком та відвідини Служби Божої. У 1950 році відбулося перше українське богослужіння в Стокгольмі. І такі богослужіння, на жаль, не були частими чи постійними. Здебільшого це були богослужіння на Різдво або на Пасху. У 2003 році до Швеції був призначений перший постійний український греко-католицький священик. Вже цього року, від 25 березня, зважаючи на те, що українська громада у Швеції, зокрема в Стокгольмі, розростається, збільшується, було прийнято рішення призначити ще одного священика. Я дуже радий, що маю таку нагоду і можливість виконувати це служіння тут. Далі візит у консульство. Осередків українських в Стокгольмі багато. Це і молодіжна організація «Пласт», і жіноча організація, і українська громада в Швеції, і надійні школи. Також у нас є по три громадські осередки в містах Гетеборг і в містах Мальма. І знайомство із представниками громадської організації «Українська молодь Швеції». Наша організація існує з 2013 року і почалася в той час, коли почався Майдан. І на початку це були якраз демонстрації тут, на головних площах Стокгольму, на підтримку Майдану. А зараз ми займаємося більш такою культурною діяльністю і просвітницькою діяльністю, можна сказати. Організовуємо всякі лекції з різних тем. Люди, які працюють тут і досягли якогось успіху, вони діляться своїм досвідом. Також ми запрошуємо різних політиків місцевих на різного роду дискусії щодо України. Стокгольм найбільш тепло нас зустрів, оскільки ми мали декілька пропозицій на шляху. Часами в нас в деяких містах якби жодного немає, жодної немає пропозиції, ми самі шукаємо, а тут дуже-дуже щиро нас приймали. Потім Юля та Сергій пішли знайомитися із казковим Стокгольмом, на даху одного з будинків якого, попиваючи чай з булочками, точно насолоджується життям добряк-хуліган Карлсон.
Екскурсію столицею завершили, а далі знову у глибинку. Холодний дощ супроводжував хмельничан практично усією подорожжю Швецією. Втім, навіть такий неприємний факт не псував загального враження від насиченої густими лісами та кришталевими озерами природи і цікавих особливостей країни. Майже біля кожного будинку в Швеції було припаркований будиночок на колесах і один-два ретроавтомобілі. І Сергій навіть жартував, що якщо в нас є такий вислів, що чоловік повинен збудувати будинок, виростити сина і посадити дерево, то в Швеції ще додається один пункт, що кожен швед повинен мати ще до цього списку ретроавтомобіль. Ще одна зупинка дорогою в напрямку Осло – молочна ферма. Та не просто ферма, а найкраща та найуспішніша ферма Швеції згідно незалежного рейтингу. Власниця Крістіна Вінблат отримала премію особисто з рук короля Швеції. А українці Олексій та Ірина Кравчук – найкращі працівники найкращої шведської ферми. Юлю та Сергія познайомили із молочними володіннями, не обійшлося й без курйозів. Дивіться, яких я собі в Швеції тюлочок знайшов. Це ж хлопчики. Це хлопчики? Да. Та розповіли про цікаві традиції. Коли корови після зими виходять на пасовище пастися, то це велике свято влаштовують. Також тоді всіх пригощають таким національною випічкою шведською. Це булочки з корицею і також пригощають всіх молоком. Найдовша у загальній подорожі двотижнева мандрівка Швецією добігла кінця. Хмельничанам залишилось проїхати ще кілька десятків кілометрів, а на горизонті уже манила до себе оповита легендами Норвегія. Every time that I sleep.